Ladies and gentlemen, the для мене велика честь представити вам президента України Володимира Зеленського. Пане президенте Ердоган, пане прем'єр-міністре Рама, дорогі друзі, дякую за вашу увагу до України і хочу звернутися зараз до усієї аудиторії, яку зібрав цей форум, до могутньої аудиторії. Могутньою – це зараз не випадкове слово, це ключове слово. Слово, яке відображає наші з вами можливості України, Туреччини, Чорноморського регіону. Можливості прямо зараз і в перспективі років та десятиліть. Російська війна проти України проявила цінність стабільності в нашому з вами регіоні. Це одна з історичних помилок російського керівника. Своєю божевільною агресією він довів лише те, що безпека України і Чорноморського регіону є критично важливою для глобальної безпеки. А будь-яка агресія в нашій з вами частині світу – це глобальний злочин. Продовольча криза, якою цьогоріч зазнав світ, і яку ми разом з Туреччиною і ООН долаємо, дуже повно ілюструє те, про що я кажу. Не було би жодної гостроти продовольчої кризи, якби російський флот не заблокував наші порти у Чорному морі. Без експорту нашого продовольства глобальний ринок моментально дестабілізується. Це відчули на собі різні країни – Африки, Азії. Це знайшло прояв у коливаннях цін на продовольство в інших частинах планети. Але завдяки нашим хоробрим воїнам, які змінюють баланс сил в протистоянні з Росією, і завдяки силі дипломатії вдалося поновити морський експорт з трьох чорноморських портів України. Від липня цього року ми вже експортували більше 13 мільйонів тонн агропродукції до 40 країн світу. Глобальний ринок це відчув. Зрештою, це відобразилось і на соціальній стабільності у відповідних країнах, які споживають наше продовольство. Ось що таке наша з вами могутність. Україна, Туреччина, ООН спільно зупиняють загрозу голоду, про який стільки говорилося. Коли ми разом дбаємо про безпеку нашого регіону, про нормальне життя в нашому регіоні, це дає, як наслідок, елементи глобальної безпеки. Це дає елементи миру, необхідні усім сумлінним державам. Нещодавно в Індонезії на саміті G19 я представив українську формулу миру. Формулу, яка може покласти край російській агресії і відновити силу міжнародного права для України та усіх інших народів. Продовольча безпека – один з елементів нашої формули миру. І це те, в чому може проявитись на 100%, зокрема, лідерська роль Туреччини. Якщо нам вдасться не тільки підтримувати теперішній рівень аграрного експорту з України та нашу гуманітарну ініціативу Grain from Ukraine, яка допомагає найбіднішим країнам зберегти стабільність, а якщо вдасться відновити повноцінний експорт українського продовольства в тому обсязі, якого потребує весь світ. Зараз понад 13 мільйонів тонн агропродукції на експорт. А можемо дати ще десятки мільйонів тонн. Наші порти задіяні в експортній зерновій ініціативі. Працюють лише наполовину потужності. І це лише тому, що Росія гальмує реалізацію експорту, тримає судно в очікуванні інспекцій. Станом на сьогодні більше 80 суден очікують. А це ж не просто щось таке про торгівлю. Це означає, що у сотень тисяч людей на столах менше їжі. Це означає, що сотні тисяч людей переплачують за продовольство. Чому? Лише тому, що одна держава шантажує усіх продовольством. Середній час очікування суден – 3-5 тижнів. Через це щомісячно недоекспортовується 2-3 мільйони тонн української агропродукції.
Чи є в нашому регіоні потенціал, щоб це вирішити? Точно є. А якщо вдасться ліквідувати ще кілька напрямків агресії Росії проти України і гарантувати безпеку нашій Миколаївській області, зокрема портам області, це буде ще один крок до повністю гарантування глобальної продовольчої безпеки. Чи є в Чорноморському регіоні потенціал і для цього? Теж є. Це може бути крок Туреччини, дипломатичний крок. Пані та панове, те, що нам вдається реалізувати такі ініціативи, як зернова експортна ініціатива і гуманітарна ініціатива «Зерно з України», дає нам формат для реалізації ще й інших подібних ініціатив, інших пунктів української формули миру. Головне – лідерство. Головне – не просто знати про свою могутність, не просто проявляти її час від часу, а направляти її потенціал заради миру. Українська формула миру так сформульовано, що її пункти дають можливість кожній державі і кожному лідеру обрати той аспект, в якому може спрацювати рішучість. Саме цій держави рішучість і цього лідера. Я пропоную усім нашим партнерам обрати пункти для себе, щоб вся формула миру була реалізована, щоб крок за кроком, як і з зерновими ініціативами, ми прийшли до необхідної нам архітектури безпеки. Гарантувати радіаційну і ядерну безпеку, гарантувати продовольчу безпеку, гарантувати енергетичну безпеку, зупинити божевільний російський ракетний терор, гарантувати звільнення усіх полонених, повернення усіх депортованих. До речі, Туреччина і президент Ердоган вже суттєво допомогли нам із цим пунктом. Ми вдячні за це. Наступний пункт нашої формули – гарантувати виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України, гарантувати виведення російських військ з окупованої землі і тим самим припинити бойові дії, гарантувати справедливість через покарання винних в терорі і компенсацію збитків, гарантувати ефективну протидію екоциду і врятувати Чорноморський регіон від екологічних катастроф, які можуть стати наслідком російської війни. Гарантувати недопущення будь-якої ескалації і довготривалість миру після демонтажу усіх елементів російської агресії. Українська формула миру чітка. Чи виглядає вона нереалістичною? Зовсім ні. Вона виглядає зараз так само, як у травні цього року виглядали ідеї поновити зерновий експорт з наших морських портів. І вже у липні експорт був поновлений завдяки нашій з вами могутності. Хай ця могутність спрацює в усьому іншому, що потрібно для миру. Я дякую Туреччині за підтримку. Дякую вам, пане президенте. Слава Україні! Thank you.